На початку зустрічі Юрій Дерев'янко подякував громаді Отинії, завдяки якій і розпочалися ремонтні роботи на цій ділянці дороги. З його слів, вперше за роки незалежності наша область отримала таку велику, а саме 625 мільйонів гривень, суму на ремонт доріг. Тому саме до Івано-Франківщини зараз буде прикута увага уряду, Верховної Ради і президента щодо використання цих грошей. Народний депутат зазначив, що йому вдалося залучити 1 мільйон гривень саме на отинійський відтинок. Обранець розповів про його зустрічі з урядовцями, з місцевою владою Прикарпаття і з керівником автомобільної служби області. Головна мета таких розмов – показати новий ефективний метод ремонту автомагістралей. Давайте продемонструємо всій країні і нашим мешканцям Прикарпаття новий підхід до ремонту і будівництва доріг. Не той злодійський, який був при Януковичі, при всіх інших, а реально новий підхід. Де ми могли би сказати, що кошти є, кошти ми використовуємо в такий прозорий спосіб. В такий спосіб, коли ми залучаємо всіх, хто може це робити, отримуємо через тендер, через конкурс, через пропозицію найкращу якість, отримуємо гарантію того, що дорога буде стояти. І це найголовніше завдання для кожного. Всі розуміємо, що дороги можна зробити як-небудь, але ми всі хочемо, щоб дорога служила довго. Тому наше завдання і завдання кожного мешканця в кожній громаді, щоб дорога, яку з такими великими трудами і зусиллями вибили гроші, стояла. Щоб через рік, через два не приходилося знов другий раз блокувати, вимагати, бігати, просити і таке інше. Тому це є ключове завдання всіх. І ви знаєте, що якщо ми кажемо, а яким чином злодійським це робилось? Та дуже просто. Всі ми чудово це знаємо, хто не знає, можу дуже коротко сказати. Перша позиція – це провести тендер такий дуже такий узагальнений, де не чітко сказано, про що йдеться, а узагальнений. Друга позиція – забезпечити перемогу в цьому тендері фірми, яка має відношення до влади і на яку є вплив. Третє завдання – це в цьому тендері, тому що це від влади залежить, зробити так, щоб умови цієї тендерної документації забезпечувало саме ту технологію, яку ця фірма може робити. Четверте завдання – перемога цієї компанії. П'яте, на чому потім можна вкрасти? На об'ємах, на якості робіт, на матеріалах. І найголовніше, зробити так, щоб юридично ця фірма, до якої хтось має стосунок, не мала зобов'язань гарантійних щодо результатів виконаних робіт. Це найголовніше. Тому що після цього наступають зобов'язання цю роботу по-новому ремонтувати, або штрафи платити, або в тюрму йти в кінці кінців. Тому оце та схема, яка працювала злочинно. Коли ми побачили, як це починає зараз у нас відбуватися, ми побачили, що ми зараз бачимо приблизно практично одне і те саме. І наше глибочезне переконання – це є питання не те, що важливе, а просто це питання є катастрофічне. І ми ініціювали на понеділок зустріч, всі народні депутати від Прикарпаття, на понеділок на 11 годину ми ініціювали цю зустріч, нараду велику з обласною державною адміністрацією, з представниками влади, Укравто, представником служби автомобільних доріг, керівництва районних державних адміністрацій, щоб ми подивилися, куди ми рухаємося. Якщо ми будемо рухатись отак, то це означає, що, на превеликий жаль, ми можемо до фінішу дійти сумного. Поки що на цьому етапі, а етап, який ми зараз прийшли, це тендер, це результати тендеру, це початок робіт і це те, що почало непокоїти. Зі слів нардепа, перемогу в тендері отримала фірма ПМК-88 на ремонт доріг державного та місцевого значення. Їй буде виділено 120 мільйонів гривень. Однак тут і розпочинаються проблеми. Адже переможець запропонував суму без ПДВ. А згідно закону України, якщо підприємство має доходів більше як 20 мільйонів на рік, то податок сплачувати треба обов'язково. А це додатково ще 20%. Тепер щодо технологій, то і тут не все в порядку, вважає Юрій Дерев'янко. Підтримують його і фахівці, які приїхали із народним депутатом. Будь-яка технологія має право на життя, якщо вона детально, ретельно дотримується кожен етап. І для того, щоб це дотрималось, важливо, щоб речі, які є, зобов'язували тих людей, які роблять, це робити. Хто ці документи підписує? Служба автомобільних доріг. Ми дивимося, яка фракція щебню, який зараз засипається. Фракції там не вказано. Ну, навіть якщо по цій технології ті фахівці, тому, я думаю, буде в них можливість висловитись, скажуть, всі чудово розуміють, що то не може бути так грати, а воно має бути скріплено, і воно має бути від крупної фракції, дрібнішої, ще дрібнішої. Ну, це логіка така, і всі фахівці про це кажуть. Але в документі цього ми не бачимо. Мало того,
Ну, добре, щоб це було зроблено. Я думаю, що ми будемо це все контролювати, якщо це саме так, і десь там у них закралася помилка. Але поки що ми бачимо, що фахівець так само ми стали, подивилися. Ну, будь-то може з будь-якого експерта зовні взяти і кажу, ну добре, якщо ще додати звідти і звідти ще той шар, який має бути, то бордюр повністю буде геть заповнений. Я зразу виразив свою думку. Це мені не подобається. Але це не значить, що його це не можна виправити. Як будується дорога? Я розумію, що все робиться дуже швидко, дали гроші, треба їх використати, так далі, так далі. Як правило, робиться шурф і дивляться, що є знизу. Ми вже поспілкувалися вам тут, мені розказали крок за кроком, що було, коли знімали дорогу. Не є добре. І взагалі не розклинені кищівні. От зараз ви все зрозумієте. Якщо ми будуємо нову дорогу, робимо земляне полотно, ми робимо в ньому якийсь вухіл, так? Землю, ущільнили його. Нам треба, щоб вода не поступала. Що ми робимо? Ми накидаємо отакого щебеню, тільки меншого, не розклинюємо, не надаємо йому зверх щільності, даємо можливості в ньому ходити води. І куди вода виходить? Або в кювет фосу, або в откос. Присутній на зустрічі перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький розповів, що головним рушієм початку робіт в Отинії є громада, а народний депутат, якщо має бажання, може здійснювати контроль у межах своїх повноважень. Що зараз вам забороняє порядку здійснення депутатської діяльності і здійснення контролю за використанням коштів державного бюджету, бо це не кошти місцевого бюджету, це кошти державного бюджету, надані службі доріг. 300 тисяч, тих, яких ми з обласного і з місцевого співфінансування надаємо, я вірю, що ми собі просто до смерті це будемо ділити і дивитися, щоб у нас ніхто не украв. І так, як ми собі тут по-газдівськи, при людях, при клубі, при громаді, при виконкомі, це все фіксується. Говоримо, я не бачу чеснішого підходу, хіба вже умисна підла буде позиція усіх, хто приходить. Це теж неможливо, бо тут може любий прийти. Я задаю питання, що вам заважає зараз здійснювати цей контроль? Яку санкцію від громади ви хочете отримати, бо без цього ви не можете? Чи що вам заважає? Нема питань, контролюйте. Тільки, будь ласка, не з метою запхати свою фірму, а з метою досягнути належного контролю за якістю робити своєчасним і раціональним використанням коштів. Якщо це буде переходити у переслідування і цькування, ми просто втратимо того, хто це робить. Якщо це буде погоджений з громадою контроль, питання, якщо ви включаєте до нас, більшість, нас, мешканців Отинії, більшість, абсолютно, тобто право на прийняття рішення, так, не так, не мене, а оцих людей. Це все є підприємці, це все є самодостатні люди. Любого з них перевірте, він не має ні одного лівого працівника, вони сплачують податки і так далі. Завтра на них наїхати не вийде, ні у вас, ні в кого, ні в мене. Любого з них, їх більшість беріть у цю робочу групу, котра буде слухати експертів. Експерти хай фахово, відповідально, з підписами, з усім радять документально, щоб потім не було, що експерти... Ви питання задайте, що ви відігрів. Берете таку людей, наших, громаду, більшістю у ту контрольну комісію. Нема питань, ми туди входимо. Олександр Левицький, як місцевий житель, каже, що для нього і для всієї громади головне, якою буде дорога після ремонту. Людям не важливо, хто проводить роботи. А якщо вони будуть зроблені неякісно, відреагувати мають відповідні контролюючі та правоохоронні органи. Працюючи з керівництвом облавтодору, мені чи служби автомобільних доріг, правильніше сказати, мені було байдуже, яка там посада, яка там назва, яке там прізвище. Він відповідає за це, він має до цього всі повноваження і можливості діяти. Хай, будь ласка, працює. При обсягах, які потрібні області, вони заявляються від 700 до мільйонів, до мільярда на рік на утримання в існуючому стані доріг. Служба доріг пише нам офіційні відповіді, в тому числі мені особисто, про те, що на рівні 7-8% держава, тобто уряд і всі народні депутати, борці за нашу з вами справедливість, там їм дозволяють претендувати і розраховувати. Чи Дерев'янко, чи два Дерев'янка, чи три Левицьких, хто би не був начальником служби доріг, претензії до нього будуть. Об'єктивні, обґрунтовані, законні наші з вами. Тому що з 7% потреби на 100%, 7% можливостей на 100% потреби закрити, ну, повірте мені, два рази буде Дерев'янко начальником чи головою. Проблеми будуть. Менше будуть красти, ще щось, я допускаю. Припустимо, що там є зловживання. Я не ловлю за руку нікого. Але я би не спішив про злочинні схеми зразу щось заявляти, поки нема доказів і фактів. Громада Отинії просить одне – не заважати дорожникам. Активісти і так щодня контролюють їхню роботу. Допомогу народного депутата приймуть із вдячністю. Навіть знають, як змусити виконавців працювати ефективно і чесно. Слухаю всіх, дуже файно все розказуєте, але скажіть мені таке. Я підприємець, я перше купляю солярку, перше відвожу товар до Газди, Газда оцінює роботу і тоді оплачує мені гроші.
Ви говорите про новітні технології всі. Давайте зробимо так. Ви, як депутати, зробите контролюючий орган і придумаємо таку схему, як не треба її видумувати, її вже у Європі давно видумали. Є, допустимо, 100% 4 мільйони, да? Матеріал, робота коштує, допустимо, там 3 мільйони. Мільйон, приблизно, я так кажу, має заробити фірма. Так давайте, щоб ми не контролювали цю фірму, просто-напросто візьмемо і цей мільйон, яку має заробити фірма, розіб'ємо на 5 етапів, чи на 6 етапів, оплати. Пройшло півроку, дорога стоїть нормально. Нате вам 20 чи 10% з мільйона. Пройшов рік, стоїть нормально. Нате вам ще 10 мільйончиків. Пройшло 3-4 роки, ідеально дорога служить. Давайте заплатимо 8 мільйон. На сам кінець усі зійшлися на одному. Роботи потрібно виконувати, але все має бути прозоро і ефективно. Головне зробити на новій дорозі якісні стоки, щоб вода не затримувалася на асфальті. Для цього тенійці вже замовили спеціальну машину. Її оренда в день вартує 50 тисяч гривень. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Югрин, програма «Події НТК».